підкреслю, основним критерієм формування цього плану вже зі змінами після обговорення громади Чернівецької області проходило виключно добровільно. Без всякого впливу, тиску, там, переконання з боку чиновників чи райдержадміністрації, чи облдержадміністрації. Допускалося єдине – це роз'яснення, яке робило цього писарформу і депутатським корпусом, за що дуже велика подяка всім вам за ту участь, яку ви прийняли в формуванні консультативних рішень, яких на цей час надійшло 163 консультативних рішення надійшло. Звичайно, що план не догма, це тільки перспективний план, це бачення, скажімо, відповідно до закону про добровільне об'єднання громад і тої методики, яка затверджена урядом, і тими рішеннями, які сьогодні маємо власне кожного на руках. Звичайно, вже сьогодні, навіть сьогодні надходять пропозиції, в тому числі від застави, про те, що не дві громади, а шість громад. І, звичайно, наступна сесія, як і по заставі, як і по Сторозвінцю, як і по іншим районам, буде розглядатися всі пропозиції. Навіть якщо сьогодні громада вирішила об'єднатися і визначити певний центр, завтра вона може стати самостійним центром допоможної територіальної громади, і це буде правильно. І ми будемо готуватися відповідно до їхнього рішення і відповідних паспортів.